Селям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. В следующем часе мы, конечно же, будем говорить про Крым, будем затрагивать новости, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Я рада представить гостя нашей студии. Это народный депутат Украины, фракция «Слуга народу» Виталий Безгин. Витаю вас. Добрый вечер. Доброго вечера. Давайте начнем нашу беседу со следующего информационного сообщения. Утверждение плана формирования территорий общин аннексированного Крыма состоится сразу после его возвращения под контроль Украины. Об этом заявил премьер-министр Украины Денис Шмыгаль на заседании правительства 27 мая. Предлагаю послушать его прямую речь. Сьогодні визначний день, адже сьогодні ми завершуємо важливий етап реформи децентралізації, затверджуємо останніх 3 перспективних плани областей, які сформовані за виключенням окупованих територій, а мається на увазі Автономна Республіка Крим, тимчасово окуповані території Донбаса і Луганська, звичайно ж, попадають в перспективне планування. Щодо Криму, то це питання розглядається. Ми проводимо консультації, в тому числі на всіх рівнях, і цей план буде сформований негайно після звільнення Криму і завершення цієї окупації. Ну, вы являетесь главой подкомитета по вопросам административно-территориального устройства. И, конечно же, первый вопрос вам. Вот разъясните то, что сказал премьер-министр. Утверждение плана формирования территории общины аннексированного Крыма состоится сразу после его возвращения под контроль. Что это значит? Ну, дивіться, загалом, зараз триває реформа децентралізації, точніше, триває вже 5 років, зараз вона завершується. Звісно, що є базовий рівень цієї реформи, базовий рівень нового адмінтерустрою, тобто це громади, є рівень субрегіональний, тобто це нове районування з абсолютно іншими повноваженнями і так далі. Зараз дійсно відбувається процес, власне, затвердження цих перспективних планів. В чому є специфіка Криму і в чому різниця його тут з тимчасово окупованими територіями Донецької і Луганської областей? Крим тимчасово окупований цілком. І фактично в Криму зараз ми не маємо легітимної української влади. В той час, як в нас все одно є, власне, обласні державні адміністрації, як в Луганській, так і Донецькій областей, що є суб'єктами подання. Тому, власне, у нас зараз немає законодавчої можливості саме громади в Криму закріпити. Плюс ми розуміємо, ми проводили з цього приводу консультації з представниками кримсько-татарського народу, що після окупації відбулося чимало факторів, які впливають на, так би мовити, ті дані, що в нас є до окупації. Тобто мова йде про міграцію, мова йде про зміни в інфраструктурі. Тобто ми наразі не можемо зробити це якісно, але в той же час ми не можемо, звісно, не говорити про Крим як в геополітичному, так і внутрішньополітичному плані. Тому Крим буде присутній в новому районуванні. Тобто в Криму будуть нове районування, нові райони. На це є повноваження в уряду без рішення парламенту Криму. Але з точки зору утворення громад, звісно, що до цього питання ми маємо повернутися вже одразу після деокупації. В той же момент я переконаний, що протягом найближчих місяців разом з представниками, в тому числі Меджлісу, ми напрацюємо те, як це може виглядати. Але, звісно, ж таки на практиці це має відрізнятися, оскільки якраз таки українська модель адмінтерустрою на вашому впроваджуванні ґрунтується на тому, що ініціатива має надходити знизу, а не так, наприклад, як це робить окупант, коли навіть міські голови не обираються, а призначаються. Давайте сейчас подключим к нашей беседе представителя Меджлиса крымско-татарского народа, заместителя председателя Меджлиса Ильми Умерова, который с нами на прямой связи. Ильмяга, селям алейкум. Алейкум селям. Ильмяга, вот у нас сейчас в студии народный депутат Украины, фракция «Слуга народа» Виталий Безгин, который является главой подкомитета по вопросам административно-территориального устройства. И для начала мы знаем, да, у вас есть вот своя позиция относительно реформ территориального устройства аннексированного Крыма в рамках децентрализации. Вот можете ее нам раскрыть? Какая у вас позиция по этому вопросу? Что вы думаете? Я вообще думаю, что Верховная Рада должна в первую очередь заботиться о том, как приблизить деоккупацию, как контролировать свои собственные территории, как восстановить границы. И решение о ликвидации или образовании новых районов никоим образом это не приблизит. Более того, там есть много вопросов. Сразу скажу свое мнение, лучше вообще не принимать это постановление, потому что для того, чтобы вносить изменения в структуру
районирования необходимо изменить статус Крыма. Если мы сейчас примем это постановление, то в отношении Крыма это будет лишний труд или мартышкин труд, как в народе говорят. Необходимо, не дожидаясь деоккупации, принять решение о статусе Крыма, изменить статус с непонятного территориального на национальную автономию, принять закон о коренных народах, принять закон о статусе крымско-татарского народа, изменить топонимику. Я вообще считаю, что в рамках декоммунизации изменения топонимики это явно недостаточно. Необходимо возвращать исторические названия, потому что к 1944 году тоже было много уже наворочено, много было измененных названий. Их все надо восстановить, а потом уже районировать Крым по-новому. Вы сказали, что у вас есть вопросы вот по этому постановлению, по этой теме. Вот вы, в принципе, можете их сейчас задать в прямом эфире. Ну, если, несмотря на то, что я сейчас говорю как бы особое мнение, если постановление будет принято, хотелось бы как минимум 2 пункта, которым бы прислушались. Это историческая значимость Бахчисарая, и его нельзя, даже если присоединяется к Симферопольскому району, называть Симферопольским. Этот район должен быть назван Бахчисарайским, и центр должен быть в Бахчисарае. И второе, это есть уже принятые постановления Верховной Рады Украины о декоммунизации, и некоторые населенные пункты в Крыму уже переименованы. А в постановлении звучат старые названия. Ленинский район, Красногвардейский район, Красноперекопский район. Куда правильнее и красивее было бы написать Яныкапу, Едыхую и другие, там их много, из 14 районов 5 или 6 переименованы. То есть переименованные уже надо использовать новые названия. Віталій, от ви можете Дякую. У мене багато относительно рефлексій буде з топоніміки, цього да. приводу, не тільки з топоніміки, а загалом з приводу цього питання. Дивіться, ну перше, на чому варто зупинитися, що якраз таки робота фактично в цьому аспекті, вона ведеться разом з представниками Меджлісу. І, власне, вчора ввечері я був на зустрічі з Рефатом Чубаровим, з паном Джемільовим і з Рустемом Умеровим, хоч він не представляє іншу політичну силу, тому що тут є повна взаємодія всіх, хто, власне, представляє Крим в парламенті. Друга історія з приводу історичних назв. Насправді, текст постанови, до речі, він зараз в членів Меджлісу якраз в контексті Криму, щоб вони занесли свої корективи і позиції. Зараз поясню, чому. Ви згадували, власне, скоріш за все, проєкт про зміни в 10-й блок Конституції, який стосується Криму, і, власне, проєкт закону про корінний народ. В проєкті закону про корінний народ, але тут треба зважити, що його неможливо ухвалити без змін до Конституції, бо відносно чинної Конституції він не є таким, що конституційний. Він містить, зокрема, норму, що якраз з корінним народом погоджуються питання щодо адміністративно-територіального устрою і, власне, питання місцевого самоврядування. Розуміючи, що зараз, поки ми будемо, навіть якщо процедуру проходити його ухвалювання, це тривалий час. В той же момент процедура ухвалення нових районів має відбутися вже зараз. Тому ми, фактично, не маючи навіть на це юридичного забезпечення, свідомо віддали ініціативу представникам корінного народу, і саме вони будуть вирішувати, як вигляд буде мати саме районування безпосередньо в Криму. Що стосується історичних назв. Дійсно, попередньою Верховною Радою була ухвалена постанова, де певні історичні назви в межах декомунізації вони поверталися. Але справа в тому, що там є опція, що вона набуває чинності після деокупації. Власне, в цій постанові, яка буде про районування, так само буде відсилка на цю постанову. Що стосується, тобто історичні назви будуть повернуті, але там теж, наприклад, треба розширити. Да? Лунало питання безпосередньо того, що Красноперекопськ перейменований. Це правда, але район там перейменований згідно з тією ж постановою в Перекопський, на превеликий жаль. Тому, що стосується районів, звісно, що тут назви вже будуть трохи інші. І, зокрема, ми розуміємо, що дуже чутливим і важливим є питання Бахчисарайського району,
Ми зараз в ефірі, дійсно, це є спільна вже позиція всіх, буде Бахчисарайський район. Буде Бахчисарайський район, в який в тому числі буде входити Сімферополь як адміністративний центр Криму, а центром району буде місто Бахчисарай. Но вот в постановлении Верховной Рады первым пунктом идет Крым, который делится на Джанкойский, Евпаторийский, Керченский, Симферопольский, Феодосийский и Ялтинский районы. Правильно ли я понимаю, что это все же подлежит каким-то изменениям? Дивіться, ви, наскільки я розумію, маєте драфт документу, який, власне, напевно, теж хтось з представників, власне, кримсько-татарського народу надав. Цей драфт я вчора ввечері скинув. Це напрацювання Мінрегіону. Я вислав, власне, представнику президента по Криму, пану Кореневичу, і, власне, представникам Меджлісу, саме, власне, для того, щоб вони його відкоригували, як вони вважають правильно. Тобто це все підлежить коректировці? Той проект, що піде безпосередньо до Верховної Ради, я думаю, буде спільно презентований якраз таки в частині Криму, тому що тут я з співрозмовником не можу погодитись, що ми маємо зараз це робити без Криму. Це неправильно, оскільки уявимо собі ситуацію. Ми ухвалюємо постанову щодо районування по всіх областях України, крім Криму. Для Росії це одразу привід сказати, що Україна про Крим забула. Україна навіть свою територію, свою реформу проводить без урахування інтересу Криму і мешканців Криму. Звісно, що це є ситуація абсолютно неприпустимою, тому Крим буде, по Криму буде окремий брифінг, що стосується драфту. Так, він буде відредагований, там буде Бахчисарайський район, там, ймовірно, буде ще один район на півночі, скоріше все, це буде 7 районів в Криму. І тут ще один важливий момент. Севастополю не буде, оскільки міста Севастополь і Київ – міста окремого підпорядкування, тому в цій постанові його не буде. Ильмиаха. Я могу? Да, говорить? да, мы слушаем. Я прошу прощения, но уважаемый депутат меня не совсем правильно понял. Я не сказал, что надо принимать без Крыма, я сказал, что чем его принимать, лучше не принимать совсем. А без Крыма его принимать нельзя ни в коем случае. Он должен быть с Крымом, и поэтому я начал говорить про Бахчисарайский район и про топонимику. И мне приятно, что коллега соглашается с этими моментами. А насчет без Крыма, я согласен с тем, что его нельзя принимать без Крыма. И что касается закона о коренных, это не конституционный закон, там необходимо 226 голосов. Закон о статусе крымско-татарского народа тоже 226 голосов. Их можно легко принять и учитывать в дальнейшем в работе над районированиями или над другими реформами. Çok sağ olunuz Ilmiaga. Sağ olunuz bizden bağlanғаныңыз için. Ильми Умеров, заместитель председателя Меджлиса крымско-татарского народа, был с нами на прямой связи. Мы сейчас попытаемся набрать председателя Меджлиса Рифата Чубарова и с ним тоже обсудим этот вопрос. Ну вот Ильмиага сказал такую вещь тоже, да, вот не кажется ли вам, что вот обсуждение реформы административно-территориального деления Крыма может отвлечь от других тоже не менее важных вопросов, в том числе и создания крымско-татарской национально-территориальной автономии? Дивіться, ну воно ж це ж різні площини питання. У нас є адміністративно-територіальна реформа, яка власне відбувається на всій території України. Власне, тому ми маємо і тут в тому числі приділяти увагу Криму. Це ж постанова, в якій буде перелік всіх власних громад, всіх районів безпосередньо на теренах України. Тому там присутній Крим. І виносити його окремо – це абсолютно є неправильно. Це не якась там постанова, яка спрямована саме на те, щоб впровадити нове районування в Криму. Це нове районування по всій Україні. І звісно, що це рішення в тому числі політичне, і воно спільно ухвалювалося про те, що Крим там має бути присутнім. З приводу інших питань, як то і питання корінного народу, звісно, вони потребують регулювання. Але тут колега сказав, що законопроект про корінний народ, він не потребує змін до Конституції, ми його аналізували. Власне, і пан Рифат Чубаров, вони його надавали. На наше переконання, на переконання наших юристів, він все ж таки потребує попередніх змін до Конституції, тому що чинній редакції він не відповідає. В цьому є проблема. Тому ми, власне, і пішли шляхом, що ми просто маємо зараз підняти кримське питання, активізувати співпрацю з представниками корінного народу, навіть не маючи на те законодавчого забезпечення. І тут розподілити ініціативу, це було правильно з точки зору державності. Вы сказали, что вы планируете привлечь Меджлис крымско-татарского народа к обсуждению плана формирования территории
территории общин аннексированного Крыма. Как вы это себе видите? Ми створили робочу групу на майданчику нашого комітету, де, власне, на нашій першій офлайні була одна онлайн-нарада, вона була вступна, тому що необхідно було дійсно синхронізуватися. Після цього відбулася перша офлайнова зустріч, де, власне, були також три представники Меджлісу, де, власне, вони ділилися тими думками, і якраз таки вони були авторами ідеї, що зараз без урахування інфраструктурних змін, демографічних змін і так далі, це буде некоректно. Тому ми не те, що хочемо безпосередньо залучати Меджліс до роботи. Ми хочемо, щоб, власне, і ініціатива перш за все надходила від представників корінного народу, тому що це є правильно, вони є носіями, перш за все, не тільки там національної, а й інституційної пам'яті. І плюс в них є об'єктивна та експертиза, яку через ті чи інші причини певні державні органи України за останні роки втратили. Тобто, навіть якщо спиратися на дослідження, на аналізи і так далі, все, що мають, наприклад, профільні там міністерства, це там знімки з супутників, де ще можна відстежити там інфраструктурні зміни, якісь там траси, дороги, що розірвали ті чи інші населені пункти. Але з приводу всього іншого глибоких досліджень, на превеликий жаль, немає. Тому вкрай важливо зараз налагодити цю співпрацю. Єдине, що шкода, і це, напевно, теж наша відповідальність, що ми це не робили протягом 9 попередніх місяців. І тільки зараз цю роботу піднімаємо. Вы уже сказали про встречу рабочей группы по территориальному устройству Крыма. Так. И вы на своей странице в Facebook написали, что согласовали план дальнейших действий. Я вас процитирую. Среди ключевых следующих шагов. Первое – актуализация статистических и инфраструктурных данных, учет демографических изменений, произошедших с момента оккупации, наработка юридического пути вписания части о Крыме в акте по районам, начало системной работы над базовым уровнем административно-территориального устройства Крыма и 10-м разделом Конституции. Вот 10-й раздел Конституции, чего она касается, вот разъясните, что вы здесь имели в виду? Коли ми почали комунікацію, власне, з цього питання, зокрема з паном Рифатом Чубаровим, спочатку достатньо непросто якийсь у нас відбувся діалог, але зараз абсолютно... Как непросто? Я думаю, спочатку пан Рифат достатньо жорстко відреагував, тому що так сталося, що ми почали запрошувати людей, але через там ті чи інші організаційні питання він перше дізнався цю інформацію чи то зі ЗМІ, чи то в Фейсбуку, ніж ми до нього зателефонували. І звісно, що це було, напевно, з нашої точки зору неправильно, тому спочатку якась напруга виникла, потім ми почали комунікувати безпосередньо телефоном у Фейсбуці, потім, власне, він і надіслав ті напрацювання, що були протягом 17-18 року, якщо не помиляюся, по розділу 10 про Крим, про національну автономію і так далі. Ми прочитали, вивчили його, я навіть дав свій зворотній зв'язок. Ті пункти, які, я вважаю, можуть спричинити певні проблеми по голосуванню в залі. Тобто зараз ми ведемо комунікацію, але це не простий процес через те, що це 300 голосів. І, як на мене, ключові моменти проблемні, що там є, це не те, що стосується, власне, кримсько-татарської автономії. Там прописані норми достатньо жорсткого державного нагляду. Особисто я є абсолютним їх прихильником, тим більше в таких регіонах, як Крим, як Одеська область, чи там Закарпаття, чи Донецька, Луганська, тому що державний жорсткий нагляд потрібен, особливо там, де можуть бути певні очаги сепаратизму. Це важливо. Але треба зважити на той факт, що подібний жорсткий державний нагляд, хоча навіть трохи більш лайтова версія, був прописаний в президентському поданні щодо проекту змін по Конституції, щодо децентралізації влади, власне, 2598, грудневому, що подавав Володимир Зеленський. І цей проект отримав певну критику і від європейських партнерів, і, власне, від інших політиків, якраз через те, що такий нагляд почали тлумачити як втручання в право місцевого самоврядування. Тому саме через цю норму я вважаю, що проекту дуже складно буде подавати залу засідань, тому це предмет того, що, можливо, треба його ще раз опрацювати, залишитись якісь ключові норми і саме їх вже подавати в залу. Да, про Конституцию мы еще с вами поговорим чуть позже. Давайте сейчас подключим к нашей беседе председателя Меджлиса крымско-татарского народа Рифата Гачубарова, который с нами сейчас на прямой связи. Рифат ага, ассаляму алейкум. Рифат ага, в нашей студии сейчас народный депутат Украины, фракция «Слуга народа» и глава подкомитета по вопросам административно-территориального устройства Виталий Безгин. Ну и мы вот сегодня обсуждаем новость, вот то, что сказал премьер-министр Денис Шмыгаль, что утверждение плана формирования территории общин аннексированного Крыма состоится сразу после его возвращения под контроль Украины. Хотели бы услышать вашу позицию как председателя Меджлиса крымско-татарского народа по этому вопросу и что вы в целом думаете о реформах территориального устройства аннексированного Крима в рамках децентралізації? Ну, дивіться, зараз уряд готовить проєкт постанови Верховної Ради щодо утворення і ліквідації районів.
Тобто буде по всій Україні презентуватися нова система, така сітка районів. І тут дуже важливо, щоб в цій постанові одночасно зі всіма іншими регіонами був визначений тимчасово окупований Крим. Це є, ну скажімо так, політично важливим. Ми вчора ввечері отримали проєкт цієї постанови. Ну, зрозуміло, тут щодо виписаності Криму у нас є немало питань, і ми над ними зараз працюємо. Зранку ми запросили сюди нашу громадськість, вони отримали цей проєкт. Я думаю, що ми протягом сьогодні і завтра спробуємо вийти на такий, на такі формулювання, в тому числі щодо назв районів, які на цей момент можуть бути компромісними. Я повторюю, на цей момент, на момент прийняття схвалення цієї постанови. Але те, що говорить прем'єр-міністр, що дійсно після деокупації Криму ми ретельно і детально вивчаємо все те, що пов'язано з самим таким основною ланкою децентралізації, це адміністративно-територіальними одиницями. Там дуже важливо, коли будуть пропонуватися там різні формати, дуже важливо знати думку людей, які там жили, які там живуть, і надіємося, будуть жити після деокупації, окрім тих, хто там незаконно поселився. У нас, можливо, будуть деякі пропозиції, які ми вчора з шановним вашим гостем не обговорили. Ми вчора зустрічалися, ми консультуємося. Тут я хочу подякувати пана Віталія Безгіна. Ми тут, можливо, будемо пов'язувати можливе схвалення цієї постанови одночасно з відміною пункту попередній постанові Верховної Ради, коли приймалися зміни до назв населених пунктів в Криму в межах декомунізації. Пам'ятаєте, була поправка така народного депутата Власенко, і що ці назви, вони, що ця постанова має увійти чинність після деокупації. Але буде дивно, якщо в цій постанові, яка буде прийматися скоро щодо децентралізації, у нас знову буде Ленінський район, Красногвардійський район, Совєтський район. Я думаю, що ми перед тим, як голосувати за цю постанову, ми будемо просити народних депутатів, щоб вони розблокували ту постанову, яка була схвалена, якщо я не помиляюся, у 2016 році. І тоді автоматично та постанова набирає чинність, і тут будуть абсолютно дотичними ці назви, про які я говорив. Працюємо. Я висловлюю надію, що ми буквально найближчий день-два мы узгодим наши позиции. Рифат Ага, а вот что это нам дает, принятие вот этой реформы по Крыму именно? В условиях окупації? Слухайте, це треба розглядати в межах всієї української держави щодо децентралізації. Але якщо говоримо до Криму, зрозуміло, що була б зовсім інша ситуація, якщо були б прийняті зміни і доповнення до Конституції України в частині 10 розділу Автономна Республіка Крим, якщо б ми повністю відновили б історичну топоніміку. Але це не здійснено, і тому це я просто заакцентував, щоб телеглядачі знали і розуміли, що ніхто про це не забув. Але в тій постанові, де буде уніфікована, скажімо, вказана вся територія української держави, залишити за межами цієї постанови тимчасово окупований Крим, це просто надати можливість російським окупантам, їхнім пропагандистам спекулювати на тему, що, мовляв, Україна відмовляється від Криму. І тому ми, скажімо так, щодо Криму ми здійснимо перший крок, два щодо децентралізації. Інше буде потім після деокупації. Ну вот у Крыма есть же нюансы, да, отличающие его от всех остальных регионов. Это наличие там коренного крымско-татарского народа и необходимость реализации его прав, а также присутствие на этой территории Крыма города Севастополя с его особым статусом. И вот
у нас Ильми Ага был, и он сказал, что если проводить вот эти реформы раньше изменений в Конституцию, то вот в политике есть такое слово, что это будет считаться таким, вот он сказал, мартышкиным трудом. Вы как считаете? Ну, ми сьогодні обговорювали з Ільмі Умеровим різні підходи, позиції. Я, здається, почув його аргументи. Сподіваюся, що він почув мої аргументи. Справа в тому, що, ще раз хочу сказати, у нас є сьогодні два варіанти. Або не вказувати в цій постанові Крим, і тоді можете самі домислювати, які будуть відгуки, враження і наслідки. Це перше. По-друге, подивитися зараз ретельно те, що пропонує Кабінет міністрів України, і враховуючи те, що ви кажете, ми тут зараз вимірюємо різні такі формули і щодо Бахчисараю, щодо населених пунктів, які автоматично входять до Севастополю, чи потрібно, щоб і далі вони туди входили. Що стосується, власне, Севастополю, тут, мені здається, вже в українському політикуму немає особливих дискусій, що Севастополь не має виділятися на політичній мапі України як така особлива категорія, розумієте? І тут немає ні в кого, ну я не бачив таких жорстких дискусій. І наскільки знаю, ваш шановний гість, він також виходить з того, що ми маємо мати одне територіальне утворення, це Крим, як складовою частиною, якою невіддільною, такою невідміченою є Севастополь. Але на сьогодні ми маємо виходити з тієї конституції, яка у нас на сьогодні діє. А в цій конституції і місто Севастополь, і місто Київ, вони вказані з такими особливими статусами. І ми маємо з цього виходити. Ми ж не можемо порушувати Конституцію. И раз уж мы затронули изменения в Конституцию Украины, в 10 раздел по автономии, Рифат Ага, не отключайтесь, пожалуйста, давайте еще обсудим этот вопрос. Вот недавно в нашей студии был народный депутат из фракции «Слуга народа», ваш коллега Виталий Василь-Мокан, который сказал, что среди изменений в 10 раздел Конституции приоритетом для крымских татар есть вопрос национально-территориальной автономии. Давайте послушаем его прямую речь. Внесення змін до Конституції, які можуть дати правові інструменти по деокупації Криму, по міжнародних судах, по відновленню історичної справедливості. Це внесення змін до Конституції стосовно національно-територіальної автономії. І я думаю, що в цьому напрямку також треба рухатись. Це вже все-таки спільна робота президента і Верховної Ради. Чому спільна робота? Тому що я є прихильником, наприклад, коли такі речі, досить такі серйозні і доленосні для нашої держави, все-таки мали би ініціюватися з боку глави держави. Як вона тільки з'явиться у парламенті, я впевнений в тому, що 226 голосів вона не збирає точно. А далі ще питання активної адвокаційної кампанії, тому що 300 голосів завжди у парламенті збирати складно. Хоча я вважаю, що тут мали би об'єднатися всі проукраїнські і державні сили. Ну, Виталий, сначала вопрос для вас. Да? Вот ваш коллега из «Слуги народа» сказал, что 226 голосов наберется. А вы как считаете? Та ні, 226, звісно, набереться. Питання ж, власне, в 300. І Да, я казав, що якраз таки я бачу проблему в тому проєкті, який можна брати за основу, якраз в інших, не в нормах про саме кримсько-татарську національну прив'язку, а саме, наприклад, в державному нагляді. Якщо його зробити більш легким, то реалізувати це буде простіше. Але я думаю, що дійсно ще треба провести додаткову дискусію. Бо, зокрема, скажімо так, якраз на першій нашій робочій групі з представниками Меджлісу я сказав, що моя там суб'єктивна позиція, я б хотів максимально якраз таки зробити національну прив'язку, але сам статус автономії як такий, мені, наприклад, як кримчанину не подобається. Тобто я б не хотів мати. Як це можна збалансувати, не знаю. Да? Тому тут треба шукати рішення. В той же час представники Меджлісу сказали, що насправді в цьому проблеми немає, їх позиції, тобто також є аргументи. Для цього треба провести ретельний діалог, і тут треба погодити, що це має бути зважена позиція, яку будуть разом адвокувати як проукраїнські дійсно сили в парламенті, так і представники корінного народу. І звісно, що ініціатором з точки зору внесення абсолютно має бути президент. На моє переконання, взагалі будь-які питання, що стосуються територіального устрою і змін до основного закону, ініціатором має виступати винятково президент України. Рифат Ага. Дивіться, ну, по-перше, я дякую народному депутату, який в попередній вашій передачі
висловив свою позицію. Ну, зрозуміло, що я його підтримую, оскільки він абсолютно правий ще і в тій частині, що він вірно виходить з того, що з переформатуванням статусу існуючої Кримської автономії Україна вона до тих аргументів щодо належності Кримського півострову, вона набуває ще широкий пласт міжнародного права щодо прав корінних народів і щодо їхнього права на самовизначення. Знаєте, те, що ми підготували в межах робочої групи на чолі з професором Володимиром Буткевичем протягом 17-18 років, воно абсолютно настільки враховує всі тонкощі вирішення цього питання, і особливо включаючи те, що самовизначення кримсько-татарського народу, корінного народу Криму, воно здійснюється у складі української держави, а кримська територія визначається як невіддільна територія української держави. Останню нашу зустріч з президентом Зеленським, ми багато чого говорили. Якщо дозволите, я себе процитую, те, що я говорив. Президент дуже уважно слухав. Я сподіваюся, ми зрозуміли, по крайній мірі, зрозумілися в наших підходах. Я говорив про те, що вже давно настав час, коли Україна має дуже чітко і чесно сказати українському суспільству, як буде розвиватися Крим після відновлення державного суверенітету над Кримським півостровом, і яка буде доля кримсько-татарського народу в українській державі. Але не менш чітко і чесно ми маємо сказати нашим міжнародним партнерам, чому і для чого ми повертаємо Крим. І я думаю, що тут дуже багато можна таких гіпотетичних або пафосних ставити питань, але абсолютно тут вірно те, що без відновлення державного суверенітету української держави над Кримом зберігається загроза над майбутнім української держави. І зрозуміло, що без відновлення державного суверенітету України над Кримом взагалі не можна говорити про якесь щасливе майбутнє кримсько-татарського народу. Це все взаємопов'язано. И, Рифат Ага, последний вопрос. Я понимаю, что прогнозирование – это не благородное дело, да, но все же, как вы считаете, вопрос изменения в Конституцию Украины может стать объединяющим фактором фракции Верховной Ради Украины для того, чтобы набрать конституционное большинство? Ви знаєте, можна, я з великою повагою відношусь до всіх депутатів, за виключенням тих, які стверджують, що Крим той же є частиною Російської держави. У нас є і такі депутати, до всіх інших, незалежно від їхніх політичних позицій, належності до фракцій, я відношусь з повагою. Але хочу сказати, що тим не менш всі фракції достатньо різноманітні. Це не означає, що вони є погані, кращі. Тут треба нам всім працювати. І я просто міг би побажати народним депутатам України брати до уваги весь комплекс цих питань, які пов'язані з Кримом, і намагатися вирішити їх таким чином, щоб і державний суверенітет був відновлений, і були гарантії неповторення того, що сталося в 2014 році. Надії є. Чохсагулнас Рифат Чубаров, председатель Меджлиса крымско-татарского народа, был с нами на прямой связи. К вам, да, все же вопрос как парламентарию тоже хотела спросить. Вот конституционное большинство, 300 голосов, наберется, и какие фракции могут присоединиться? Це все питання адвокації безпосередньо, так? Тому що коли треба збирати 300 голосів, це означає, що в роботі парламенту дійсно треба йти і збирати. Я думаю, що насправді необхідна кількість прихильників з цього питання можна знайти, напевно, в усіх фракціях, крім однієї, крім, власне, опозиційної платформи «За життя»
Я був би дуже приємно здивований, якби члени цієї фракції дану ініціативу підтримали, але чомусь в мене є певні сумніви з цього приводу. Думаю, що в усіх інших фракціях переважно більшість членів були прихильниками того рішення, тому, звісно, що у разі поміркованої редакції це цілком реалістично. И еще один законопроект, а именно про коренные народы на финишной прямой. Так в эфире заявил председатель фракции «Голос» Сергей Рахманин. Давайте его послушаем. Вчера он был в эфире программы «Прайм» у Муждабаева, и вот что он сказал. Ми вже фактично на фінішному відрізку. Це законопроект про корінні народи, який ми сподіваємося будемо вносити вже найближчим часом. Ми співпрацюємо в тому числі із депутатами з інших фракцій, зокрема з фракції «Європейська солідарність», ну, зокрема ми в контакті з Мустафою Джемілєвим. Чому він необхідний з моєї точки зору? Тому що, по-перше, це відновлення історичної справедливості, бо, як відомо, кримські татари – це єдиний корінний народ в Україні, тобто народ, який не має своєї батьківщини поза Кримом, як відомо. І узаконити права кримських татар, мені здається, що це відновлення історичної справедливості, направду, можливо, це припущення, бо історія умовного способу не сприймає в принципі. Якби подібний закон був ухвалений раніше, якби подібна норма існувала в вітчизняному законодавстві, можливо, ми б уникли частини тих проблем, які, на превеликий жаль, у нас виникли. Считаете ли вы принятие закона о коренных народах важным для Украины? Безумовно, це важливо для України, в тому числі той. Я дійсно, от, як ми з вами проговорили, не знаю, що означає на фінішній прямій. Я, власне, бачив той проект, що напрацьовувався експертами та меджлісом, я так розумію, кілька років назад. Звісно, що це необхідність його ухвалювати, але знову ж таки, щоб він відповідав Конституції. Да. Тут питання знову ж таки. Пан Рахманін сказав, от фінішна пряма, там консультації з Європейською солідарністю. Знаєте, ну це коли нам треба ухвалювати рішення про Крим. Це мають бути державницькі рішення, які мають єднати залу. А коли дві фракції, які на двох там мають менше 50 депутатів чи в межах 50 провели між собою якісь консультації, навряд це каже про те, що це є потреба, є бажання ухвалити його в залі. Чому я так кажу? Тому що коли ми утворювали робочу групу, зокрема по цьому питанню кримському в контексті адмінтерустрою, ми доєднали до неї представників усіх фракцій та груп, абсолютно усіх, в тому числі опозиційної платформи «За життя». Тому це і був підхід, це правильно з точки зору, ти не маєш права не запрошувати, якщо ти хочеш на виході отримати результат. І це був би правильний підхід. Тому я там, наприклад, готовий підтримувати обома руками цей законопроект, і напевно було б правильно, щоб, наприклад, він був зареєстрований паном Умеровим, да, який є депутатом «Голосу», і є в той же час представником корінного народу. Але, знову ж таки, з нами, наприклад, ніяких консультацій взагалі не проводилось. Тому я думаю, що це певні такі політичні гойдалки, і я сподіваюся, що все ж таки «Голос» до нас звертеться, і ми проводимо дискусію всередині нашої фракції. Бо якщо ні, то це буде, значить, просто робота задля піару, а не задля отримання результату. А как вы считаете, почему понадобилось так много времени, вот уже 30 лет скоро с момента провозглашения независимой Украины, и вот только сейчас, да, вот понятно, крымские татары уже давно говорят о восстановлении исторической справедливости, об автономии, о статусе крымско-татарского народа, но вот почему понадобилось так много времени, чтобы вот восстановить эту историческую справедливость, и то, если, конечно же, этот законопроект будет внесен в Раду, и все же за нього проголосують. А мені здається, це така певна українська, на жаль, специфіка, що ми починаємо вирішувати те чи інше питання, коли наслідки проблеми є вже в певній мірі невідворотними. Да? Ми повернулися, підійшли до питань інформаційної політики після окупації Криму, до питань мовної політики після окупації Криму, до питань корінних народів після окупації Криму. Тобто ми реально, я жив в Криму, як знаю, як це було, і знаю, відчуваю, чому були всі ці причини. Да? Коли кажуть, що окупація відбулася в 2014 році, вона відбувалася набагато раніше. Коли дійсно постійно намагалися тиснути на корінний народ. Коли в моєму рідному місті була тільки одна україномовна школа. Де? В Євпаторії? В Євпаторії. Одна україномовна, 16 російськомовних. Коли кожного тижня в поштовій скриньки, це якийсь там, не знаю, 2004 рік, розкидали газети «Руський блок», і ніхто на це ніяк не реагував. І тільки після того, як Крим окупували, ми почали звертатися до питання, що інформаційної безпеки немає, інформаційної політики немає, політики щодо корінних народів немає. На жаль, ми проспали купу всього. Тому зараз це треба вже виправляти постфактум, але це необхідно робити. Давайте к следующей не менее важной теме. Это Минские соглашения. Вот вчера в нашем эфире Сергей Рахманин
сказал следующее. Сегодня офис президента сообщил... Давайте начнем лучше с этой новости. Сегодня офис президента сообщил о прошедшей видеоконференции рабочих в трехсторонней контактной группы в Минске. И вот вчера в эфире Prime Муждабаев Сергей Рахманин высказался о перспективах этого формата. Давайте послушаем вот Рахманина и продолжим. Вони не мають жодного юридичного сенсу. Б, вони не працюють. В, вони ніколи не будуть працювати. Не йдеться про те, що от ми виходимо і кажемо, все, Мінські угоди від сьогодні не працюють. Йдеться про те, що ці угоди підлягають ревізії, а на ревізію Росія не погоджується. Ну, как мне подсказывает наш редактор, с нами сейчас Ганна Гопко, народный депутат Украины 8-го скликання на прямому зв'язку. Алло. Доброго дня, вітання всім. Доброго дня. Только что вы услышали заявление Сергея Рахманина из фракции «Голос» относительно минских соглашений, минского формата. Что вы думаете по поводу минского формата? Вот он сказал, что они не работают, а какая ваша позиция? Ну, насправді є нормандський формат. І в президента Зеленського, ще коли він балотувався, був кандидатом в президенти, була ідея взагалі переглянути мінські домовленості і розширити цей формат. Але ключове завдання зараз – це посилювати тиск на Путіна, зміцнювати наші відносини із Європейським Союзом, із Сполученими Штатами Америки, не дозволяти плівкам Деркача чи російським агентам втягувати Україну у внутрішні вибори президентські, які відбуваються в США. Тому, якщо ми проаналізуємо рік діяльності Зеленського, які були можливості, зокрема щодо перегляду ситуації і що зроблено. На жаль, українська влада не хотіла акцентувати саме на безпековому компоненті, а це припинення обстрілів, це виведення російських військ з української території, це питання обміну полонених заручників всіх на всіх, я хотіла б сказати відразу. І тому ми пішли в багатьох перемовних моментах за російською логікою. Це формула Штайнмаєра, це створення консультативної ради, ідея, це також підвищення статусу ТКГ, тристоронньої контактної групи в Мінську, без жодних зрушень, зокрема виконання рішень Нормандської четвірки після саміту в Парижі, який відбувся на початку грудня 2019 року. Тому мені здається, що зараз президент Зеленський може і має певне моральне право звертатися до лідерів Франції і Німеччини, а також до Європейського Союзу із закликом посилювати тиск на використовуючи також головування майбутнє Німеччини, чи коли Німеччина почне головувати в Європейському Союзі друге півріччя 2020 року. Ми побачили, як країнам Західних Балкан, зокрема Північній Македонії та Албанії, нещодавно на саміті ЄС запропонували подальшу перспективу членства в Європейському Союзі. Чому Україна, яка є лідером в східному партнерстві, не може ставити більш чіткіше питання про дорожню карту чи про подальші перспективи отримання статусу кандидата на члени в ЄС, для того, щоб Путін зрозумів, що крім санкцій є інші важелі впливу на нього, зокрема перспектива членства України в Європейському Союзі, як це зараз відбувається із Західними Балканами. Має бути проактивна дипломатія, а не, ви знаєте, такі фрагментарні, тактичні, суєтливі кроки, які більше нагадують компроміси, виконання забаганок Путіна. Як приклад, це розведення сил і засобів, де зараз відбуваються бойові дії, і ми маємо щотижня загиблих на фронті. Угу. Ну, вы знаете, что 2 июня состоится визит министра иностранных дел Украины Дмитрия Кулебы с главой офисом президента Андреем Ермаком в Германию. А до этого мы знаем, что с российской стороны там был Дмитрий Козак. Чего ожидаете вы от этой встречи? Будет ли там, понятно, вот мы вчера говорили, будет ли там обсуждаться вопрос Крыма? Вот многие сказали нет. А что будет по Донбассу? Ну, я дякую про те, що і ваш канал, і ви постійно тримаєте в фокусі питання повернення Криму, стратегію деокупації Криму. І про те, що з'явилася в МЗС перший заступник Еміне Джепарова, яка має певний досвід.
і чітко буде відстоювати питання повернення Криму як частину зовнішньої політики України. Але повертаючись до цієї запланованої зустрічі в Берліні, чи вона матиме якісь позитивні зрушення, чи це просто процес ради процесу, але це теж важливо, чим, скажімо, взагалі замороження переговорів. То я хотіла б сказати, що Путіну хотілося б на фоні економічної кризи, яка в нього відбувається, на фоні пандемії, падіння цін на нафту, конфліктів між різними республіками, їхніми лідерами, мати якісь нові здобутки. І йому хотілося б, наприклад, за український рахунок вирішити питання Донбасу. Я дуже сподіваюся, що всі ці заяви Єрмака про проведення виборів, зокрема разом з місцевими і на окупованих територіях, які без виконання безпекового компоненту, без того, щоб відповідати українському законодавству, а також стандартам ДІПЛ ОБСЄ, є абсолютно неможливими. І тому я думаю, що пан Єрмак міг би запропонувати нашим німецьким партнерам, зокрема, пропозицію провести, якщо хтось хоче проводити вибори на окупованих територіях, то, можливо, один з самітів лідерів Нормандської четвірки можна було би провести в Донецьку чи Луганську, якщо хтось так поспішає чи готує вибори на окупованих територіях. Хай спершу провірять безпекову ситуацію, зроблять такий pre-electoral check, передвиборчий перевірку, а тоді, це я жартую, звісно, але насправді будь-які заяви, коли українська сторона намагається показати, що вона готова до вирішення якихось питань, які є необдуманими, вони теж дезорієнтують наших західних партнерів. Дуже дякую вам, Ганна Гопко, народний депутат України 8-го скликання, была с нами на прямой связи. Виталий, что вы думаете по поводу Минских соглашений? Потому что прошло 6 лет, и первый пункт этих соглашений, а именно прекращение огня, к сожалению, не выполняется. Можно ли реанимировать эти соглашения тогда? Ну, дивіться, варто дійсно почати з того, що це все ж таки спадщина для нас, як там для нової влади. Це спадщина. Не будемо там вдаватися до причин, чи будуть тоді аргументи саме в такій послідовності їх підписувати. Це да, це вже так, сослагательне наклонення. З приводу того, що, на жаль, на превеликий жаль, майже кожного дня наші воїни гинуть на фронті. Це правда. Я тут не погоджуюся з пані Ганною, що дійсно нічого не відбувається протягом останнього року. Все ж таки, і розведення вогню, воно все одно мінімізує втрати. І обмін полоненими, він все одно відбувається, і це важливо. Хто каже, що це не важливо, треба все ж таки їм тоді звернутися до родин тих людей, що побували там 3-4 роки в полоні. Що стосується загалом Мінських угод, я думаю, що є принципові речі саме в послідовності пунктів. Особливо, коли зараз дуже велика увага прикута тезам про проведення місцевих виборів одночасно і на тимчасово окупованій території Донбасу. Треба розуміти, що якщо спиратися на той перелік пунктів, що є, українська сторона не може і не буде його, власне, підтримувати. І, власне, про це і президент Зеленський говорив, що все ж таки спочатку контроль над кордоном, виведення російських найманців, безпековий компонент, допуск українських ЗМІ, політичних партій до виборів, після того можна там проводити вибори. Тому, звісно, що, напевно, всі українці хочуть, щоб українські прапори знову піднялися над урядованими будівлями, як в Криму, так і, власне, на Донбасі там. Але, на моє переконання, процедурно, це нереалістично зробити в той короткий проміжок часу, що ми маємо до початку виборної кампанії. Єдиний виняток ситуації – це коли російська сторона скаже: окей, ми пішли, але ж ми розуміємо, що мета Путіна – це дестабілізація ситуації в Україні і не відпустити Україну з-під російського впливу, бодай точково. Тому до цього питання, воно непросте, і я б волів, що все ж таки тільки в такій послідовності вони можуть бути реалізовані. Є ще інша тут площина, вибачте, договорю, те, що російська сторона, постійно спираючись так само на них, каже про те, що Україна має з їх маріонетками, власне, в ЛДНР, погоджувати питання децентралізації якраз таки влади в Конституції України. Мова йде про особливий статус. Тут позиція однозначна, і вона якраз на останній нараді по ТКГ лунала, що ніякого особливого статусу в Конституції не буде. І це позиція принципова. І тут навіть не кажучи про те, що під це треба голоси в залі, а їх ніколи при нормальному проукраїнському парламенті не буде. І звісно, що ми таку позицію ніколи не підтримуємо. Россия вообще циничные такие заявления продолжает делать, потому что, вот вы знаете, что в Совбезе ООН Россия в ходе конференции связала санкции с вооруженными конфликтами. Спикер миссии Украины в ООН Олег Николенко отметил, что насилие продолжается везде, где Российская Федерация является стороной конфликта. Давайте послушаем.
той момент, коли російська делегація відверто заявляє на засіданні Радбезу ООН про захист цивільних осіб в збройних конфліктах, що без зняття санкцій не буде глобального припинення вогню. Раніше ми чули лише те, що санкції заважають гуманітарній допомозі для боротьби із COVID-19. Не допомогло. Тому вирішили повернутись до старих практик – шантажу. Заява Російської Федерації пояснює, чому продовжується насильство в Україні, Сирії, Лівії та інших місцях, де Росія є стороною конфлікту. Але ми добре знаємо, що навіть якщо санкції теоретично будуть скасовані, припинення вогню не буде. Росіяни завжди знайдуть привід для продовження агресивної політики. По сути, Россия в ООН заявила, что без снятия санкций не будут прекращать огонь. То есть это откровенный шантаж. Как мы должны на это реагировать? Я думаю, що якраз таки Україна має ці меседжі від фактично країни-терориста, яка цивілізований весь світ шантажує, прямо якраз на це тиснути, якраз мати це як аргумент про те, що в принципі з гопніком десь у подвір'ї цивілізований діалог вести ж сенсу немає. На нього треба тиснути. І звісно, що ми не можемо тиснути там на Росію з точки зору військової агресії. Але в тому числі дипломатично якраз таки це привід для того, щоб санкції не тільки зберігалися, а поступово постійно ставали більш жорсткішими, якщо дійсно примирення на тій чи іншій ділянці в світовому конфлікті, не тільки в Україні, де дійсно присутня Російська Федерація, вони продовжувалися. А в мене, на превеликий жаль, майже немає сумніву, що Росія буде продовжувати дестабілізовувати ситуацію не тільки в Україні, а й в інших теренах світу. Какой план Путина по Украине, как вы считаете? Я думаю, що на даний момент ідеальний, напевно, план Путіна – це повернути Донбас знову в Україну. Фактично він інфраструктурно знищений. Це, знову ж таки, продавати світу ідею про те, що в Україні є внутрішній конфлікт, громадянська війна, як Росія любить казати. Фактично вивести себе в статус миротворця, такого самого, як там Франція, Німеччина, так? І просто потім на своїх умовах цю територію впхати назад в Україну, де вона там буде контролювати бойовиків, які все одно будуть озброєні, де постійно у разі будь-якого активного руху України в бік Європи будуть спалахувати якийсь агресивний конфлікт. Я думаю, що для російської сторони це те, що вони хотіли реалізувати. Тому тільки на наших умовах безпосередньо має відбуватися повернення всіх тимчасово окупованих територій з підняттям наших прапорів, з роззброєнням і контролем над кордоном. Вот мы говорили с вами про Минские соглашения, и до этого вот Анна упоминала нормандский формат, да, и все это по Минску. Если по Минску, говорю, по Донбассу, если по Донбассу, по решению и урегулированию ситуации на востоке Украины мы видим какие-то действия, то, к сожалению, по Крыму вот никаких подобных действий мы не видим. Да, Крым постоянно звучит, Крым есть на международных площадках, но мы же с вами крымчане, я крымская татарка, вы родились в Крыму, и у нас же Крым с вами болит. Да, и когда может быть создан какой-то переговорный формат по Крыму? Будет ли он создан при Зеленском? Я переконаний, що ми створимо це. Я думаю, що та співпраця, що зараз нарешті почалася, зокрема і на рівні парламенту, і була ж зустріч президента з представниками кримсько-татарського народу нещодавно, це якраз це простимулює. Бо це щира правда, що, на жаль, рік за роком Росії вдається взагалі уникати питання в Криму в будь-яких перемовних процесах щодо мирного врегулювання, власне, агресії щодо України. Тому, звісно, що треба зараз докладати максимум зусиль. Я думаю, що Офіс президента буде докладати максимум зусиль для того, щоб спільно з представниками Меджлісу вибудувати цей майданчик, і дійсно він є необхідним. Какие страны, по-вашему, должны быть в этом майданчике? Потому что вот когда спрашиваешь у политиков наших, они говорят, наивно предполагать, что Россия бы участвовала в каком-то переговорном формате по Крыму, потому что для них эта тема закрыта, тема Крыма закрыта. И об этом Звісно, що Зеленский Росія тоже буде сказал. уникати це питання, це ж очевидно. Росія буде всім казати, що відбувся референдум, що це волевиявлення громадян і так далі. Але я думаю, що було б правильно, щоб це були країни-підписанти Будапештського меморандуму. Бо саме ці країни гарантували Україні збереження територіальної цілісності. Фактично, анексія Криму – це є вже порушенням цього, то треба в тому числі нести відповідальність за міжнародні угоди. Якраз в такому форматі це було б більш правильно. То есть привлечь Соединенные Штаты Америки, привлечь Великобританию, но там есть Россия.
Ну, вона, на Как жаль, ее вынудить сесть тогда за стол переговоров? Ну, я думаю, що це має бути консолідована позиція України та західних партнерів, які якраз зі свого боку, якщо там не допомогли, ну не зуміли, да, тут в Україні ж була непроста ситуація після Революції Гідності, да, відстояти безпосередньо територіальну цілісність України, але зараз все ж таки вони так само мають брати ініціативу на себе і все ж таки тиснути на Росію, щоб Росія за стіл перемовин і сідала в цьому питанні. Звісно, що мені здається, для Заходу зараз все ж таки простіше діяти степ-бай-степ. Тобто спочатку врегулювати питання на Донбасі, а потім повертатися до питання Криму. Але чи це прийнятно є для української сторони? Мені здається, що ні. Тому що у разі от такого покрокового повільного руху, а він точно повільний, тривалий, непростий, ми взагалі можемо загубити Крим в інформаційному порядку денному. А враховуючи те, що Росія на всі свої окуповані території постійно заселює військових, масово роздає російські паспорти. Ми ж це бачимо не тільки в Україні, не тільки в Криму, не тільки на Донбасі, та й в Грузії це ж було до того, як спалахнула вже війна в 2008 році. То, звісно, чим більше часу триває, тим складніше нам буде Крим повертати і, власне, відбуватися, тим складніше буде відбуватися деокупація. Вы знаете, сегодня в Министерстве иностранных дел назначили спецпредставителя по вопросам санкционного давления на Россию. Как вы оцениваете перспективу данного назначения? Чего ждать? Мені здається, це вкрай важливо, тому що все одно є різні позиції з приводу санкцій. Хтось каже, вони працюють, не працюють, але якщо подивитися на російську економіку, яка, по суті, сировинна і зараз так страждає, то санкційний тиск, зокрема, наприклад, по Північному потоку, це дуже інструменти, які все одно впливають на російську економіку. І, звісно, що там в Росії це завжди боротьба холодильник проти телевізору. Да? Сподіваюсь, що все ж таки холодильник має почати перемагати колись. І це змусить і російську владу вже по-іншому поводитись на міжнародній арені. Сподіваюся, що не в інший спосіб, тому що завжди є можливість розв'язати ще один конфлікт і переключити увагу населення на своє побідоносі. Але сподіваюся, що все ж таки якраз таке призначення – це правильний крок, тому що дійсно ми не маємо втратити в дипломатичному дискурсі питання санкцій. І дійсно тут важливо співпрацювати і зі Сполученими Штатами Америки, тим більше враховуючи там зараз рік виборів, що теж тут ми не маємо загубитись і маємо... Куда нас тоже пытаются втянуть со стороны. Це жахлива історія. Звісно, що Україна має тут не ставати стороною конфлікту, тому що, знаєте, я в когось прочитав, спробувати бути частиною політичної гри виборів в США – це те саме, що ти намагаєшся своїм тілом зупинити цунамі. Ну, це не має сенсу. Звісно, що Україна має зберігати дружні і ефективні взаємовідносини з обома політичними партіями, домінантними в Сполучених Штатах. І ми не маємо ставати розмінною монетою в політичному протистоянні на президентських виборах. Ну, смотрите, относительно санкций, что я хотела спросить. Понятно, что есть и персональные, и секторальные санкции в отношении России, и со стороны Украины, и со стороны наших западных партнеров. Но, к сожалению, да, можно долго говорить об эффективности этих санкций и влиянии их на экономику Российской Федерации. Вот часть экономистов говорят, да, очень влияет, другая часть говорит, что, к сожалению, это не приводит к желаемому результату, а именно ухода России с наших территорий. Вот как вы считаете, какие бы санкции более жестко ударили по России, которые бы вынудили ее? Важко сказати. Дивіться, я думаю, що все одно тут найбільше впливають зараз ті, що всі санкції, що впливають на власне енергетичні ресурси, взагалі на ресурси, бо там сировинна економіка, тобто на нафту, на газ, воно впливає. Але з точки зору там якихось обмежень, наприклад, на нафту, да, в цьому контексті впливає безпосередньо коливання цін на нафту на ринку. Тобто є падіння, є безпосередньо недоотримання російського бюджету. Я думаю, що якраз газові санкції безпосередньо, і знову ж таки, це питання, що вкрай воно важливе для України не тільки з точки зору тиску на Росію, а з точки зору того, якщо не зупинити північний потік, то ми ж себе наражаємо на ще більшу небезпеку. Тому що транзит газу через Україну в Європу – це все одно певний важель, який все одно гальмує російську агресію. А якщо українська труба не знадобиться Росії, то ризики агресії будуть ще більшими. Тому, звісно, в газовому секторі. В оборонному секторі я не є експертом, щоб дивитися, наскільки Україна дійсно постачає і торгує з усім світом, і наскільки ці обмеження будуть сприяти тому, що економічна ситуація в Росії буде ще більше дестабілізованою, і це буде її садити за стіл перемовин. Але я думаю, що все ж таки, перш за все, енергоносії. Ну, вот смотрите, вы затронули «Северный поток-2», санкции против Северного, а именно компании, которые участвуют в строительстве трубопровода, вводятся как раз-таки со стороны Соединенных Штатов Америки. Так. Понятно, у них тоже там свой интерес, но вот насколько можно
важно нам, по-вашему, доверять именно западным партнерам Европейского Союза, странам как Германия, Франция, которые с торгово-экономической точки зрения продолжают заигрывать с Путиным? Ну, звісно, що керівництво кожної держави, перш за все, ставить інтерес, власне, своєї держави, так. Але я думаю, що все одно співпраця з Євросоюзом, вона необхідна, і тут Україна просто має показати, що вона дійсно є форпостом. Тобто, що спочатку була агресія щодо Грузії, потім щодо України, і Росія ж на цьому не зупиняється. Да? А далі ми там все одно бачимо ці незрозумілі ситуації з там такою мирною спробою анексії Білорусі де-факто. Да? Тому я думаю, що з європейськими партнерами все одно треба вести діалог. Можливо, не тільки з Францією і Німеччиною. Я думаю, що не треба недооцінювати Польщу як стратегічного партнера в цьому плані. І Польщу, яка є, в принципі, потужним гравцем на Східній Європі, і зараз однією з найбільш динамічних економік взагалі Європи. Тому, звісно, що дуже непросто складалася історія з Північним потоком. І дійсно, що позиція США, яка перш за все ґрунтувалася на економічних потребах самих Сполучених Штатів і виходу їх на європейський ринок. Це правда, але нам теж треба враховувати ці інтереси і так само грати і на економічних інтересах європейських партнерів, щоб показувати, що Україна і взаємодія з нею є більш необхідною, ніж спроби знайти якийсь компроміс з Путіним. И давайте еще одна тема, еще один вопрос, который я хочу вам задать. Это относительно стратегии деоккупации Крыма. Есть ли у власти стратегия деоккупации? Мы задали этот вопрос министру иностранных дел Украины Дмитрию Кулебе, который был недавно у нас в эфире. И вот что он ответил. Давайте послушаем. Довгий час дійсно нічого на цьому напрямі не відбувалося. Зараз речі заворушилися. І там я вже щось в РНБО ми поговорили, там ми з Міністерством реінтеграції територій окупованих поговорили. Я коли став міністром, то буквально, здається, на другий чи третій день покликав до себе із своїх відповідних співробітників і сказав, мене цікавлять наші бачення деокупації Криму. Це має бути у нас цей документ під рукою. Вони почали його писати, написали. Зараз він у мене на столі, я його читаю. Такий там не одна сторінка текстом. Ну, в принципе, не кажется ли вам странным, что уже прошло 6 лет, а вопрос стратегии деоккупации Крыма вот с уст Дмитрия Кулебы, только вот сейчас ему там предоставили какие-то наработки, которые он читает. Не поздно ли? Ну, звісно, що пізно, але, напевно, тут не тільки ми маємо зараз відповідати за це питання, оскільки дійсно, якщо ми, знаєте, 6 років говорити просто гаслами про те, що Крим там треба повернути, цього замало. Дійсно, що треба працювати в цьому напрямку. Той документ, що пан Дмитро вивчає, ми ще його не вивчали, тому і фідбек парламент не давав. Але на моє переконання, знаєте, будь-яка деокупація починається з того, що треба все ж таки і інформаційно працювати, і на практичних кейсах показувати, чому з Україною бути краще. Коли я дивлюся от на, наприклад, ситуацію з Кримом чи ситуацію з тимчасово окупованими територіями Донбасу, мені здається, що вкрай важливими речами є набагато більш якісні пункти перетину. Обов'язково ЦНАПи, де українці, що мешкають в Криму, можуть отримати всі українські документи, щоб вони не втрачали зв'язок. І треба створювати, вибачте, певний такий фасад, да. Ідеальну дорогу, наприклад, до Херсону, в якому міжнародний аеропорт, з якого з українським паспортом біометричним ти можеш полетіти в Європу. Це все, по-перше, відчуття того, що ти приналежний, по-друге, показує, що з Україною дійсно буде краще. Тому що Росія що продавала, коли анексувала Крим? Продавала більші пенсії, продавала трохи вищі зарплати, ну, фактично все. І тут якраз, я думаю, я коли дивлюся на Грузію, да, на кейс, власне, там тимчасово окупованих територій, Саакашвілі свого часу з Батумі зробив взірець. Тобто Батумі ж не був найпотужнішим туристичним центром в Грузії в тій частині. Найпотужніші центри залишилися на тимчасово окупованій території. І воно, звісно, створили вітрину демократії, вітрину сучасної Грузії. А там зараз занепад. І це важливо. Важливо показувати, що Україна є більш успішною, в тому числі економічно і по відношенню до своїх громадян. І на рахунку цих переваг потім вже діяти дипломатично, тому що дипломатія може перемогти, армія може перемогти, але треба ще й перемагати в мізках безпосередньо громадян, яким їх в свою чергу через російське телебачення постійно промивають. Дуже дякуємо. Спасибо вам большое. Дякую. Виталий Безгин, народный депутат Украины, фракция «Слуга народа», был гостем нашей студии. А мы не прощаемся, буквально прерываемся на несколько минут. Эфир телеканала АТР продолжается. Корж Кенча.